Аграрії матимуть чималий вплив на фінансове майбутнє новостворених громад, кажуть фіскали. Вже цього року сума єдиного податку, сплаченого представниками аграрного бізнесу, майже на чверть перевищує показники за аналогічний період минулого року. Тому, зі слів очільниці відомства, аби у наступному фінансовому році громади були з грошима, про це вже сьогодні повинні потурбуватися їх лідери. Позитив, що демонструє в сплаті єдиного податку аграрний бізнес, дозволяє органам місцевої влади очікувати стабільних надходжень від цієї групи платників і в наступному фінансовому році. Тож рекомендуємо керівникам територіальних громад вже сьогодні планувати надходження з врахуванням наявних ресурсів та не допускати використання земель без правовстановлюючих документів. Сільськогосподарські виробники Волині хоч і працюють в умовах спрощеної системи оподаткування, протягом 10 місяців 2017 року вже сплатили до місцевих бюджетів майже 44 мільйони гривень. Проте є й такі, які фактично здійснюють господарську діяльність, але від сплати податків ухиляються, каже фіскалка. Таким правопорушникам може загрожувати кримінальна відповідальність.